Мої вітання усім глядачам. Телепроект «Лінія здоров'я» в ефірі. Із задоволенням представляю експерта студії Оксана Іванівна Банах. У нас сьогодні в гостях директор Вінницького обласного центру крові. Вітаю вас, Оксана Іванівна. Я теж вас вітаю. Вітаю всіх наших глядачів. Ми сьогодні будемо говорити на ту тему, яка є актуальною для всіх людей, в аспекті того, що це основа їх здоров'я тоді, коли торкається порятунку життя людини або ж необхідної підтримки життєдіяльності людини. Давайте почнемо з того, Оксана Іванівна, в якому форматі зараз працює обласний центр крові? Так, ну, в першу чергу я хочу сказати, що сьогодні центр крові працює трошечки в іншому форматі. Ми є комунальним підприємством і я є його директором. Основна наша функція – це збирання, переробка крові і виготовлення компонентів, тобто продуктів, які надходять в лікувальні заклади і ними лікують людей, які її потребують. Чи змінилося це з переформатуванням такої юридичної складової, чи змінилося щось для пацієнта або ж для тих закладів, які співпрацюють з вами? Ні, не змінилося абсолютно нічого. Я говорю, зі зміною нашої, скажімо так, структури, яка зараз працює, ми впорядковуємо надання гемотрансфузійної допомоги в лікувальних закладах. Ну, ми всі знаємо, що медична галузь зараз активно реформується. Також активно реформується і система в крові. Тобто впорядковується надання гемотрансфузійної допомоги якраз у лікувально-профілактичному закладі. І є один дуже важливий документ, який на сьогодні регулює роботу закладів служби крові. Це національна система чи національна стратегія розвитку системи крові, яким затверджено і план заходів, які ми повинні втілити сьогодні і по всій Україні, і, скажімо так, у нашому регіоні. Мають запрацювати в лікувальних закладах банки крові, тобто такі склади, які будуть кумулювати продукцію з донорської крові, вчасно лікарні будуть її отримувати і вчасно надавати допомогу цими компонентами нашим пацієнтам. Керівним органом, який буде опікуватися роботою лікарняного банку, сьогодні в лікувальних закладах будуть створені трансфузійні комітети, які і по суті будуть регулювати роботу оцього лікарняного банку. Вони будуть вчасно робити замовлення в центр крові так, щоб центр крові міг зорганізувати донорів, зібрати від них кров, переробити вчасно, виготовити продукт і надати лікарняному банку, в якому ці продукти будуть зберігатися відповідно до терміну зберігання. І вчасно отримувати пацієнт буде оцей продукт в той момент, коли він потрібен. Оксана Іванівна, ви зараз перейшли на європейські стандарти роботи, і це більшість ваших напрямків оптимізувало від людського фактору. Хотілося б про це поговорити. Так. Ну, ми всі знаємо, що в 2014 році була імплементована угода з Європейським Союзом і Європейським співтовариством, і є указ президента адаптувати все українське законодавство до європейських стандартів. Також оця адаптація стосується і тих регулятивних документів, які сьогодні регулюють і медичну галузь. Наше законодавство вимагає, щоб ми працювали відповідно до європейських стандартів. Таким чином, в нашій установі або в нашому закладі розроблена система менеджменту якості або система управління якості, яка, по суті, регулює нашу роботу. Ну, система менеджменту сертифікована у нас, ми маємо версію 15-го року стандарту, і сьогодні ми провели, ну, скажімо так, реорганізацію в частині відповідності нашої роботи, ну, скажімо так, оцим європейським стандартам. Ми розробили технологічні регламенти, ми розробили стандартні операційні процедури, тобто усі інструкції на всі технічні процеси, які у нас відбуваються. Ми навчили наш персонал працювати, у нас все обладнання адаптоване до виробництва, всі методики, якими ми працюємо, валідовані, а це в частині наших, ну, скажімо так, лабораторних обстежень, і проведення досліджень, які стосуються контролю якості наших компонентів. Ну, робота проведена досить велика. Ми також успішно презентували свою систему якості на
засіданні Асоціації служби крові України. І я вважаю, що ми рухаємося, ну, скажімо так, в правильному напрямку. Ми постійно вдосконалюємо свою роботу і хочемо, щоб наш пацієнт мав якісний і безпечний продукт. Наскільки сьогодні ваш центр крові затребуваний тими людьми, які є почесними донорами? Або ж давайте пропишемо алгоритм, як діяти людям, які мають таку внутрішню місію і бажання стати донором? Ну, на жаль, поки ми з вами будемо, ну, скажімо так, обговорювати цю тему, то я скажу, що сьогодні у нас сталася ситуація, скажімо так, патова. Я уже, ну, скажімо так, на протязі року говорю про це, але ця патова ситуація не стосується тільки нашого регіону. Така ситуація, скажімо так, критична сталася у всій Україні. Донорство критично падає. У нас зменшується різко донороспроможне населення, тобто ті люди, яким дозволено сьогодні здавати кров. Наші студенти не вмотивовані. Сьогодні викладачі і керівники навчальних закладів не дуже охоче відпускають їх здавати кров. У нас, по суті, немає культури донорства. Ми повинні розуміти, що донорство, ну, це, скажімо так, дуже простий процес. Це все рівно, як поснідати зранку, як піти на роботу, як виконувати свої функції основні на роботі. Тобто кожна людина повинна знати, що альтернативи донорській крові немає. Єдиним джерелом донорської крові сьогодні є людина. І якщо до нас не будуть приходити люди, не будуть здавати кров, у нас не буде відповідної сировини, у нас не буде з чого готувати продукт, який сьогодні вкрай необхідний, ну, скажімо так, нашим лікувально-профілактичним закладам. Активним споживачем сьогодні, ну, враховуючи наше місто Вінниця, є обласні заклади, а це дитяча обласна лікарня, це Піроговська обласна лікарня, тобто обласна лікарня імені Пірогова, це ендокрин диспансер, ну і, скажімо так, наш такий дуже важливий центр онкології, він теж споживає нашу продукцію активно і в великих об'ємах. Пацієнти сьогодні потребують і крові, і вони не розуміють, чому її немає, їм треба її зараз. І ми повинні всі зрозуміти, що донорство дуже важливо, потрібно йти в центр, потрібно здавати кров. Це є корисно і це є сьогодні почесно. Тим паче наш центр виконує всі зобов'язання перед донором, і ми розробили дуже багато таких, ну, скажімо так, процедур, які може отримати донор у нас. Всі обстеження, які сьогодні проводяться, ну, скажімо так, донорам або потенційним кандидатам у донори, він може отримати у вигляді паперових носіїв, у вигляді довідок. І всі ми знаємо, що сьогодні при влаштуванні на роботу вимагають певних медичних обстежень. І, скажімо так, левову частину цих обстежень донор може отримати у нас в центрі. Також ми обов'язково даємо донорам 2 дні відпочинку. І в ці дні, коли він не працює, тому що він має цю довідку, за ним зберігається середньоденний заробіток. Ну, і він може його або використати в той момент, коли він здав кров, або приєднати його до відпустки. Також ми компенсуємо вартість харчування, тому що за нашим законодавством установа, яка проводить забір донорської крові, повинна прохарчувати донорів. Ми даємо сніданок, так, це 100% забезпечено у нас в закладі, але ми не маємо харчоблоку і не можемо прогодувати його обідом донора нашого. Через те ми визначили, скажімо так, вартість цього харчування і надаємо грошову компенсацію вартості обіду. Ну і користуючись нагодою, ну, скажімо так, уже всі знають, тому що у нас ми маємо свою сторінку у Facebook. У нас дійсно зараз критична ситуація, а особливо з донорською кров'ю другої резус-позитивної групи. Ми зверталися до своїх колег, тому що дійсно у нас не було тої кількості донорів, у нас була дуже велика потреба в лікувальних закладах. Ну і в середньому я хочу, ну, нашим глядачам повідомити і всім, щоб ви собі розуміли, ми в середньому за добу видаємо 80 доз різних продуктів. Це можуть бути еритроцити, місні продукти, це може бути плазма,
Це такий важливий компонент, який має фактори згортання кріопрецепітат. Ну і, звичайно, дуже велика потреба в клітинних елементах, а це тромбоцити, концентрат тромбоцитів, якими лікуються наші онкологічні хворі. А приходить до нас на станцію 30 чоловік, 40 чоловік. І ви ж прекрасно розумієте, у нас видача більша, ніж заготівля. Через те ми б'ємо тривогу. Будь ласка, приходьте до нас, тому що дійсно ви нам потрібні. Нам потрібні всі, хто бажає, і нам потрібні всі ті, хто може прийти і здати кров. Навіть для цього ми використали, вихідні дні. Ми в цьому місяці вже працюємо другу суботу, і ось у цю суботу, 23 листопада, наш центр буде працювати і буде активно приймати донорів для того, щоб поповнити наш запас. Оксана Івановна, хто може стати донором? З якого віку можна вже здавати кров? Законодавством єдиний документ, важливий, який регулює роботу, і особливо роботу з нашими донорами, це є закон про донорство крові та її компонентів. Законом визначено вік або віковий ценз, тобто донором може стати кожен дієздатний громадянин віком від 18 років. А людина повинна перед цим пройти у вас обстеження чи принести вже готові? Можна сказати так. Я не буду довго на цьому зупинятися. Є, покази до донорства, тобто людина, яка здорова, яка має гарний настрій, яка відповідним чином підготувалася, вона є придатним, до давання крові. При відборі в межах нашого центру, а з нашими донорами, тобто активними людьми, які приходять до нас, працює лікар, який визначає його придатність до донації. Перед донацією проводиться ряд деяких обстежень, які, може це грубо звучить, але я завжди кажу так. У нас є 4 етапи вибраковки ще до моменту проведення процедури донації. І ось через ці етапи, проходить кожен донор для того, щоб ми могли прийняти рішення, чи можна йому здавати кров, чи не можна. Та людина, яка стала почесним донором, скажіть, будь ласка, Оксана Івановна, як часто це можна робити? Почесні донори – це статус просто. Донори почесні, вони є, вони приходять і вони здають навіть після отримання статусу почесного донора. А щоб стати почесним донором, то потрібно здати кров, максимально разову дозу, а вона становить 450 мл 40 разів. Тобто загальну кількість крові в кількості 18 літрів. Таким чином ми готуємо документи, ми подаємо, до Міністерства охорони здоров'я, Міністерство охорони розглядає ці документи, затверджує. І тут уже на місці наш департамент охорони здоров'я надає відповідні посвідчення. І відповідно до цього посвідчення почесні донори мають деякі пільги. Але, на жаль, сьогодні закон не виконується, але в частині, наприклад, якщо донор є пенсіонером, то 10% до пенсії за звання почесний донор він отримує. Також він отримує 100% безкоштовно компоненти донорської крові з центру крові, 50% все-таки вартості його лікування, якщо він знаходиться в лікарні, оплачує лікарня. І інші такі пільги, тобто 100% безкоштовне зубопротезування в державних закладах, тому що ми ж знаємо, стоматологічних клінік у нас дуже багато, вони приватні. І, дія закону на них не поширюється, але дія закону стосовно пільг донорам поширюється на державні заклади. Сьогодні є лікувальні заклади у нас, більшість державні, і отже, почесний донор, якщо він потрапляє, в лікарню, ці пільги мають виконуватися. Лікувально-профілактичний заклад для себе повинен визначити кількість пільгової категорії населення і таким чином передбачити ті чи інші кошти для того, щоб забезпечити донора, в тих потребах, які сьогодні йому треба в лікувально-профілактичному закладі. Оксана Івановна, яка група крові найбільш затребувана? І чи є свідченням якихось певних? Не можна так говорити, це якісь такі, стереотипи, старі. Нам потрібні усі групи. Чому?
Тому що кров – це безцінна сировина для центрів крові, і вона завжди потрібна. З однієї дози крові ми сьогодні можемо виготовити, скажімо так, 4 таких важливих документа, я сказала, компонента. Це ерітроцити місні середовища, плазма, кріопрецепітат, де концентруються всі фактори згортання, і їх використовують, ну, в основному наші гемофіліки, ну, скажімо так, хворі на гемофілію, і клітинні елементи – це тромбоцити. Тромбоцити, які заготовляються апаратним методом, і тромбоцити, які виготовляються з дози крові, скажімо так, без застосування апаратів. Маємо сьогодні апарат, скажімо так, «Амікус», дуже важливий і цінний для нас апарат. Сьогодні ми вже придбаваємо ще один апарат, який буде виготовляти тромбоцити. Чому? Тому що замовлень у нас дуже багато. І в день у нас є 5-6 замовлень. В основному нам замовляє дитяча обласна лікарня. Один апарат обслугувати, ну, скажімо так, таку кількість не може. Через те ми прийняли рішення. Сьогодні ми вже отримали ще один апарат. І отримаємо апарат, ну, скажімо так, трошечки інший, який по своїй, ну, скажімо так, технічній структурі. Це апарат Тріма, який теж буде заготовляти тромбоцити. І я думаю, що всю потребу, яка сьогодні є в нашому регіоні на, скажімо так, такий клітинний компонент, тому що він дійсно дуже важливий, він дуже цінний, він має дуже високий терапевтичний ефект. І я думаю, що сьогодні ми будемо мати в змозі, ну, скажімо так, забезпечити наших хворих тромбоцитами, які виготовлені, ну, скажімо так, апаратним методом. Тобто мінімізуємо абсолютно участь людини у технологічному процесі. А це є для нас важливо, тому що ви ж знаєте, апаратним методом, коли заготовляється, ну, скажімо так, той чи інший продукт, то він найбільш якісний. От така мінімізація людини в технологічному процесі роботи з кров'ю, вона, напевне, і нівелює всі ті стереотипи, які є у деяких людей щодо неякісної крові або ж крові, яка може містити, так, наприклад, там збудник, так, гепатиту. Ну, тут ми не будемо нічого приховувати. Ви прекрасно знаєте, що всі бояться, що доза крові, вона є, ну, скажімо так, небезпечна в плані інфекційних агентів. Так, я скажу, що це дійсно, але це не треба сьогодні говорити на рівні тільки нашої держави. То є проблема всього світу, через те світ удосконалює, ну, скажімо так, методики обстеження. І ми теж удосконалились, ну, скажімо так, в частині обстеження донорської крові. Ми працюємо сьогодні методом, ну, скажімо так, серологічними методами. Да, у нас немає, ну, лабораторії ПЛР, і ми дуже би хотіли її мати, але на тому рівні, на якому ми сьогодні проводимо дослідження серологічні, у нас теж все автоматизовано. Ми маємо теж два апарати, це апарати, ну, скажімо так, виробництва Сполучених Штатів «Архітект». Ми проводимо методику ІХЛА, вона валідована, вона є достовірною і дуже точною. Ми також перевіряємо свою роботу, тому що не можна так сказати, що просто робимо. Ми проводимо і внутрішні контролі наших досліджень, а також беремо участь у програмах міжпорівняльних досліджень. Тобто ми застосовуємо, ну, скажімо так, аутсорсерів, які перевіряють нашу роботу, які надсилають нам зразки. Ми не знаємо, що в тих зразках. Ми їх обстежуємо, відповіді надсилаємо, і таким чином ми отримуємо, ну, скажімо так, підтвердження якості своєї роботи. Це достовірна інформація. І ось сьогодні, да, це не то, що я хвалюся, але це є, скажімо так, нашими досягненнями, тому що центр, ну, зацікавлений працювати так в такому напрямку, вдосконалювати, покращувати якість наших компонентів. У нас, ну, не було ні одного відхилення у нашій роботі, от якраз стосовно частини обстеження донорської крові. І сьогодні я хочу сказати, не треба боятися. Пильність щодо крові в нашому закладі відбувається 100%. Так, ніхто не може дати 100% гарантії, що кров не містить агентів, які можуть передаватися через кров і, ну, скажімо так, визивати ту чи іншу інфекцію, викликати. Ми попереджуємо, скажімо так, своїх пацієнтів, але вони сьогодні досить мінімізовані. Всі країни світу, коли пропонують продукцію з донорської крові, теж попереджають своїх пацієнтів, що вони теж не дають 100% гарантії при тих технологіях високоякісних, яку вони сьогодні мають. Тобто, застосовуючи цю систему управління якості, це як наш індикатор роботи. Ми працюємо,
ми підтверджуємо свою роботу, тобто правильність проведення тих чи інших процедур, вдосконалюємо свою роботу і таким чином рухаємося у цьому напрямку, ну, скажімо так, все активніше і активніше. Як щодо правильності і якості трансферного ланцюжка, так званого, тобто ви надаєте якісний продукт, чи є завжди відчуття і правильне розуміння того, що вона до того пацієнта дійшла в якісному стані? Так. Дуже слушне запитання. Чому? Тому що от якраз в нашій системі управління якості зараз випадає такий основний елемент. Ну, це, скажімо так, елемент відслідковування. Ну, якщо сказати таким, ну, на європейській такій мові сучасній, це називається програма гемовіджиланс. Тобто, коли центр крові збирає кров, її обробляє, її переробляє, тестує, готує продукт і надає його в лікувально-профілактичний заклад, то сьогодні немає такого прямого, ну, скажімо так, і якісного зв'язку з лікувально-профілактичним закладом. Чому? Тому що якщо у нас розроблений програмний продукт, і ми сьогодні штрих-кодуємо нашу продукцію, да, ми вдосконалюємо, скажімо так, виробництво, то у нас немає прямого зв'язку, тому що наш програмний продукт сьогодні не зациклений з лікувально, тобто не об'єднаний з лікувально-профілактичним закладом. Ну, так, як я сказала, медична галузь зараз активно реформується. Кожне робоче місце в лікувальному закладі вже комп'ютеризоване, тому що це основна вимога НСЗУ. Вони працюють зі своїм програмним продуктом або в своїх програмах, які сьогодні для них розроблені. І от зараз в Міністерстві охорони здоров'я якраз підняте питання, як нашу програму з'єднати з програмою лікувально-профілактичного закладу, щоб ми мали уявлення і щоб ми мали інформацію, яким чином застосовується наш продукт, чи правильно застосовується, і чи не були будь-які ускладнення. І ці ускладнення будуть фіксуватися і надаватися, скажімо так, в наш центр це крові. Вони будуть аналізуватися, вони будуть оброблятися. Зі свого боку, якщо є там деякі, ну, скажімо так, порушення у виробництві, ми будемо свою роботу удосконалювати, скажімо так, оці всі невідповідності ми будемо, ну, відпрацьовувати. Не відпрацьовувати, а ми будемо навпаки їх мінімізувати, а лікувально-профілактичний заклад, якщо відбувається, скажімо так, невідповідності на їхньому рівні, то ми, як виробники, будемо їх навчати і активно навчати користуватися нашим продуктом. Це є наше право, тому що ми даємо рекомендації до застосування, і нам дуже важливо, що проходить з пацієнтом після того, коли, ну, скажімо так, він отримав лікування, ну, нашими компонентами. Я думаю, що це дуже скоро запрацює. Чому? Тому що, ну, ми всі знаємо, що з 1 квітня 2020 року наші лікувально-профілактичні заклади заключать угоди з Національною службою здоров'я, і кожен випадок пролікований буде відслідковуватися. І в тому числі, якщо у цьому випадку будуть застосовуватися наші компоненти, то, звичайно, я говорю, уже з застосуванням нашого компоненту, уже на рівні Міністерства охорони здоров'я, і, ну, звичайно, ми якимось чином будемо отримувати інформацію, що ж таке відбувається, коли, ну, застосовується наш продукт, що з пацієнтом, чи все нормально пройшло, чи там є будь-які, ну, скажімо так, такі відхилення, які не мають бути при застосуванні нашого продукту. Тобто робота проводиться, і це не тільки працюють центри крові. Тобто ця вже робота відбувається спільно з лікувально-профілактичним закладом. І я думаю, що наш продукт, наша програма гемовіджиланс, ну, вже на протязі 2020 року, я думаю, що ми все-таки врегулюємо. Зараз ми отримуємо інформацію. Ми її беремо просто в телефонному режимі. Ми виїжджаємо в лікувально-профілактичні заклади. Ми відслідковуємо, тому що вони ведуть відповідну документацію, де фіксують, да, але на сьогодні ця документація все-таки паперові носії. Це не, скажімо так, не комп'ютерний, не електронний варіант. І, ну, я вважаю, що це трошечки недосконало, але, ну,
скоро воно все, ну, якби відбудеться і налагодиться, і ми будемо вже, ну, скажімо так, не виїжджаючи на місце, ну, да, ми будемо отримувати, ну, скажімо так, в онлайн-режимі. Ну, це дистанційне керування процесом. Да, так, все це вже відбувається, все це вже передбачено. В міністерстві вже проводяться, ну, скажімо так, на законодавчому рівні вже проекти, ну, скажімо так, наказів, проекти деяких документів. І так як національна стратегія розвитку, вона передбачена повністю, має запрацювати до 22-го року, то я думаю, що до 22-го року все це буде врегульовано. Тобто між регіональними центрами і між тими лікувальними закладами, споживачами продукції, які співпрацюють сьогодні з центрами крові, все це буде врегульовано і, скажімо так, врегульовано на такому високому рівні, що вже не буде ніяк потребувати там якихось інших там змін. Ну, в процесі хіба що, якщо нас буде цікавити якась інша інформація, то ми можемо її отримувати так само от онлайн-режимі. Відповідно до того, ну, як нам потрібно буде отримати інформацію. Це високі критерії роботи, безумовно, і це такий високий рівень довіри буде в тих людей, які потребують вашого продукту, тому що, от ще раз повертаючись до тих народних стереотипів, що неякісна кров і бояться люди інфекційних всяких заражень, воно абсолютно нівелюється в зв'язку з тим, що ви переходите на високі світові стандарти такої європеїзованої роботи, так? Так, звичайно, я ж говорю, контролюється, вся наша робота контролюється як всередині нашого закладу, а також ж вона контролюється, ну, скажімо так, і зовнішній контроль проходить. І наше Міністерство охорони здоров'я, і, скажімо так, лабораторія, ну, не можна сказати, що це референс-лабораторія, але це та лабораторія сьогодні створена є в Україні, яка контролює роботу, скажімо так, лабораторій в частині, ну, проведення обстежень на інфекційні маркери. Ну, я думаю, що робота зараз зроблена дуже, скажімо так, велика, і все-таки не буду нічого говорити, але центри крові сьогодні, ну, набагато вперед, скажімо так, продвинулись. Виросли в своєї іміджовості і статусності. В плані от якраз вдосконалення роботи, якраз вибудови оцієї системи менеджменту. Система менеджменту, вона є управляєма, тобто нею можна керувати. Є різні методики. Ми, наприклад, навіть розробили от такий дуже важливий документ, який діє сьогодні в нас у установі, це кодекс професійної етики. Mm-hmm. Тобто у нас є дві частини, скажімо так, споживачів. Тобто наш донор споживає послугу, тому що як ми обслугуємо донора, як ми сьогодні у нього заберемо кров, то від цього буде залежати, чи прийде він до нас слідуючий раз чи ні. Ну і з іншого боку, це наш пацієнт, який потребує сьогодні якісного, да, і доступного компоненту. Стосовно якості, це забезпечується в центрі крові, стосовно доступності, все-таки повинно передбачатися в лікувально-профілактичному закладі. Все-таки керівник закладу повинен подумати, яким чином він має замовити, як він повинен створити запас в лікувальному закладі, тому що є ряд законодавчих актів, які сьогодні вже, ну, це законодавчі акти свіжі, які регулюють роботу лікувально-профілактичних закладів, і є закон про 100% медичні гарантії, да, яким затверджено програми медичних гарантій. Да, і оці програми медичних гарантій, ну, там є різні, але, наприклад, 4 програми – це хірургічна допомога, онкологічна допомога, допомога з неонатології, допомога при пологах. Там задіяні якраз центри крові, тому що там використовуються наші продукти. І от там чітко прописано, що НСЗУ буде заключати угоду з лікувально-профілактичним закладом при умові, якщо у них буде наявний компонент 24 години, ну, скажімо так, 7 днів. Тобто вони повинні продумати і запастися так нашими продуктами, щоб він у них знаходився 7 днів на протязі 24 годин. І от якраз для цього будуть створені оці лікарняні банки. Ну, дуже бояться цього, ну, скажімо так, широкого такого слова «лікарняний банк», воно страшить. То я просто говорю, це буде склад компонентів крові. Або буде відповідна кімната, де буде відповідне обладнання, де буде працювати персонал, який обізнаний з роботою, скажімо так, з компонентами, да, буде вчасно надаватися в той чи інший структурний підрозділ, який потребує. І тобто ця вся допомога гемотрансфузійна, вона буде якісно зорганізована в лікувально-профілактичному закладі. Ну, а
Ми зі свого боку повинні отримати вчасно, скажімо так, оцю заявку, щоб ми могли зорієнтуватися, набрати ту кількість донорів, щоб ми могли заготовити від них кров, вчасно її переробити, виготовити продукт, апробувати, обстежити, промаркувати відповідним чином, сертифікувати, тому що система наша зараз таким чином розроблена, що ми зараз надаємо сертифікати якості на наш продукт. Тобто відділ управління якістю, який є в структурі мого закладу, дуже працює, скажімо так, ретельно, відповідно до того, чи якісний продукт, чи ні, чи можемо ми його пропустити в лікувальну мережу. Продукт відбраковується ретельно, продукт сертифікується, тобто ставиться, ну, такий, скажімо, штамп, що він допущений до використання. Є маса документів, протоколи відповідності. Всі ці протоколи, ну, скажімо так, архівуються, і ми маємо, ну, скажімо так, всю інформацію про наш продукт на протязі 3 років. Ця інформація, яку ви зараз надали, безумовно, дуже позитивна, бо, знаєте, люди завжди люблять перестраховуватися. Вони бачать на поверхні тільки те, що є продуктом. А скільки лежить в основі самого процесу виготовлення, стандартизації цього продукту, якості, яка докладена, людського фактору. От ви теж зачепили таку тему етики. Вона дуже важлива, бо це ознака теж високої іміджевості закладу, який ви сьогодні очолюєте. Звичайно, я ж сказала, у нас є дві сторони. Є пацієнт, так, але ми його не бачимо, і є донор. Сьогодні я завжди кажу, і мої знають працівники, ну, скажімо так, мої підлеглі, ми чітко для себе знаємо, що наш роботодавець сьогодні є донор. Від тієї кількості прийнятих донорів, да, від тієї кількості якісно заготовленої крові, від тієї кількості продукції, яку ми виготовимо, і спожитої її, в принципі, і залежить, ну, наша робота і наше співіснування. Тому що немає донорів, немає центру і немає працівників центру. Є донори. Сьогодні є попит, і ми мусимо працювати, ми мусимо вдосконалювати свою роботу, ми мусимо відбирати людей, ми мусимо їх заохочувати прийти до нас повторно. Через те персонал у нас, ну, скажімо так, навчений, він знає, що казати донору. Він знає, як працювати з донором. Відпрацювавши з донором, він обізнаний, як обробити сировину, як її переробити. Є обладнання відповідне, яке сертифіковане, яке дозволено до використання в Україні. Обладнання відповідним чином контролюється його робота. Все запротокольовано, допущено, скажімо так, до виробництва і до роботи з донорською кров'ю. Тобто вся процедура, скажімо так, заготівлі, переробки, тестування, збереження і навіть процедура видачі, чому? Тому що теж дуже важливо, як ми сьогодні обслуговуємо клієнта. І наш основний клієнт – це наш лікувально-профілактичний заклад. Якщо сьогодні ми обслугували представника лікувального закладу, якому дозволено отримувати, тому що це спеціальні люди, яким делеговані повноваження отримувати у нас продукт. І якщо ми сьогодні невідповідним чином, ну, скажімо так, поводилися з представником лікувально-профілактичного закладу, ну, це є, скажімо так, нонсенс. Через те персонал ми кожного місяця проводимо навчання, ми розробляємо, ну, скажімо так, ряд таких тестів, це є тести, ну, такі практичні. Ось, наприклад, склалася ситуація, серед ночі до нас прийшов, наприклад, споживач або представник споживача лікувально-профілактичного закладу. У нас не було, наприклад, відповідної кількості продукту. Да? Що ми повинні зробити в такій ситуації? Да? Або, наприклад, що нам потрібно піднятися, тому що, ну, скажімо так, у приміщенні нашого відділу цілодобового обслуговування населення немає тієї кількості, ми не можемо поставити холодильного обладнання, частина холодильного обладнання знаходиться в іншому приміщенні. От коли вона відходить, скажімо так, від клієнта, від споживача, що вона повинна йому сказати?
як вона повинна, ну, з ним обійтися, як вона повинна пояснити, щоб він зачекав, скільки хвилин він має зачекати. Вона повинна йому спакувати продукт відповідним чином, вона повинна перевірити, з чим прийшов, ну, скажімо так, споживач. Якщо він прийшов і вторинна упаковка в нього, ну, скажімо так, йому була не надана, і вона не відповідає тим вимогам, які сьогодні розроблені у нас, то ми повинні пояснити все-таки споживачу, що ми не можемо його обслугувати, тому що ту частину часу, яку він буде транспортувати продукт, то він може його привезти, ну, скажімо так, уже безпосередньому споживачу хворому, неякісним. Зрозуміло. І тоді якраз от в цьому випадку ми мусимо, тоді шукають крайніх, розумієте? Тобто через те кожна технічна дія, а будь-який процес, навіть видачі, це є технічна дія, він документується. І так, як у нас працює, ну, скажімо так, програмний продукт, програма, то дуже чітко видно, розумієте, навіть по часу. Коли було зроблено замовлення, коли прийшов представник лікувально-профілактичного закладу, коли йому виписувався відповідний, ну, скажімо так, документ, а це є накладна, коли пакувався продукт, коли за межі центру крові він вийшов. Да? Тому що ми можемо якраз тільки проконтролювати в межах, ну, своєї установи. От коли він вже виходить за межі, то ось тут нам дуже важливо, в якій тарі сьогодні споживач транспортує наш продукт, в якому часі він дійшов до лікувально-профілактичного закладу і дійшов до, скажімо так, безпосереднього споживача. Ми напрацювали ряд документів. У нас є, ну, скажімо так, ми розробили отакий листок споживача, наші лікувально-профілактичні заклади знають, вони відмічають відповідні графи, і от таким чином, поки що не маючи оцих об'єднаної цієї комп'ютерної системи, ми відслідковуємо, коли надійшов продукт, в якому часі, при якій температурі, коли він був застосований, тобто ця інформація у нас частково є. Ну, але я надіюся, з впровадженням, скажімо так, законодавчих актів, які сьогодні вже розробляються і будуть надані, ми будемо дуже активно і от в такому руслі якісному працювати з нашими лікувально-профілактичними. Ну, висновок робимо такий жорсткий контроль – це ознака якості, тільки так. Оксана Іванівна, ви сказали, що потребуєте донорів всіх груп крові, але давайте ще раз повторимо. Сьогодні нам дуже потрібна кров другої групи резус-позитивної. Це мають бути саме донори з другої групи. І користуючись нагодою, я вчора зверталася до наших колег, це керівників пологових будинків. Сьогодні до нас прийшло багато донорів. Вони зорганізували, ну, скажімо так, своїх працівників. І з 8 годин ми мали, ну, скажімо так, уже навіть чергу. Зараз, ну, ідучи до вас на передачу, ми прийняли 84 донора. І я йшла ще до вас, і ще донори до нас йшли. Я щиро вдячна всім нашим колегам. Я щиро вдячна керівникам наших пологових будинків, керівникам наших лікувально-профілактичних закладів. Тому що не було ще такого випадку, коли ми звернулися і, ну, скажімо так, нам допомогли. Тобто вони допомагають і пацієнтам, і залучаються частково до нашої роботи. І коли ми з ними заключаємо угоди, ми навіть в угоді прописали, що ми дуже просимо залучитися також до рекрутингу населення, до лав донорів. І коли до пацієнтів приходить, ну, друзі, або приходять їхні родичі. Ми дуже просимо, коли оглядає лікар пацієнта, да, то він може звернутися до родичів, що, будь ласка, є така можливість прийти в центр і здати кров. Скористайтесь нею. Дякую вам, Оксана Іванівна, за дуже цікаву, змістовну і, я б сказала, дуже відверту розмову. Дійсно, для тих глядачів, які ще не спробували себе в ролі донора, а це для здоров'я дуже корисно, є всі шанси стати такою людиною і не тільки подбати про себе, бо здати кров – це оновитися ніби так, але й подбати про те, аби чиєсь життя було врятовано. Дякую вам, що завітали на телепрограму. Нагадаю глядачам, у нас сьогодні експертом програми була Оксана Іванівна Банах, вона директорка Вінницького обласного центру крові.